Звичайний кашель – це може бути туберкульоз. Лихоманка, нічна пітливість, втрата ваги, кашель – це можуть бути його симптоми. У вас є хоча б один з них, або ви мали контакт з хворим на туберкульоз. Не ігноруйте проблему, зверніться до лікаря. Він може призначити вам рентген грудної клітки. Туберкульоз виліковний, а лікування безкоштовне. Дбайте про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.